Всім привіт! Всім добрий день! Я вже відпрацювала одну клієнтку, і в мене тут трохи перерва. Та думаю, вийду, мені мусор треба викинути, сміття. Та зайду в магазинчик, схожу. Бутилку забула, мені ж води треба було купити. Забула бутилку взяти. Ой, ну добре, вже завтра тоді, в мене там ще є вода. Завтра вже тоді піду по воду. Мусор взяла, а бутилка залишилась вдома. Боже, руки як мерзнуть, я рукавички не вділа. Холодно сьогодні, морозенко. На вулиці морозенко. О, викинула все. Страшне, яка холодіна. Щось ми не звикли ще до цього холоду. Так що йду. Йду. Я вже прийшла додому. Ви знаєте, зараз на вулиці, ну, мороз сьогодні такий, і ще вітер. Сильно не познімаєш на вулиці, руки мерзнуть. Боже, лицо мерзне, все мерзне. Все мерзне. Так, що я тут купила сьогодні? Зайшла, купила літр кефіра, тому що на сьогодні і на завтра я ж вчора наготувала. А от на післязавтра, то це я буду завтра знімати рецепти. І, в общем, купила, щоб були в мене всі продукти, ті, що мені потрібні. Так. Тоді зайшла, я ніде не була, зайшла тільки в м'ясорубку за м'ясним. І мені так повезло, хотіла взяти телячу печінку, але була кролико, і печінка з кролика. Я дуже люблю печінку з кролика, ну вона, правда, й дорогуща така, по 145,90, але я, ну, от, 550 грам взяла. Вона дуже рідко буває. А теляча в нас по 99 з копійками, майже 100 гривень. О, також, що я ще взяла? Я взяла кусочок сиру. Моцарелла такий, як я завжди брала, а то він був у них пропав, а це, ну, завезли. Він гарний сир, плавиться гарно, він мені подобається. Це не було цього сиру, я взяла оту шматочок мармурового, а він навіть не плавиться, він мені такий, ото якийсь, ну, не знаю, ну, може, на бутерброд він нормальний, але для запікання в духовку він не годиться. От. І взяла я ще шматочок телятини, ошийка, теж тут 500 грам рівно, взяла оце тут, телятина, оце ошийок, у нас по 185,90. Там буде теж десь рецепт із телятиною. Ото, оце взяла, і все, більш нічого не брала, бутилку ж вона готовила, але я її забула взяти на воду, ну, прийдеться ще завтра сходити. Бо сьогодні ще я працюю, якби в мене ще сьогодні дві людини. От, зараз поставлю собі чайок. От, зроблю чайок. І зараз скільки в нас тут? Без 20, 12, а в мене на 12:30 дівчинка. То поки якраз чайок поп'ю, погріюся після вулиці. От, і все. І буду вже тоді працювати. Тоді в мене дві підряд клієнтки, і до вечора вже буду працювати. То це сьогодні в мене таке, знаєте, нема що знімати вам. Хоч там і кажуть, що ой, скучно стає дивитися, одне й те саме. Ну, звісно, одне й те саме. А що може бути? Це наш бит. От, і правильно там хтось написав, що а на що ви це пишете? Якщо вам скучно, якщо вам не подобається, то просто не дивіться і все. От, я не розумію таких людей. І ви знаєте, я теж там дивлюся от блогерів і дивлюся, у них теж одне й те саме, кожен день одне й те саме, а що може мінятися? Це коли в нас відпустка, да, у нас міняється щось, і ми чи їдемо кудись відпочивати. Наш бит оцей, наша кожноденна оця рутина, вона змінюється. А так, не відпустка, війна тим більш зараз, що, може, якби було мирний час, то я б, можливо, кудись би поїхала на Новий рік, щоб відпочити трошки і змінити обстановку. А зараз війна, лишній раз і не думаєш, щоб кудись поїхати.
Ну, так що кому скучно, кому не подобається, не дивіться просто. І не треба мені це писати. Я ж не, знаєте, не придумую там спеціальний контент, що я лежу півночі і думаю, Господі, що ж вам зняти? Чи мені може на голову здітися? Чи що мені робити, да, щоб вам було цікаво? От, тому дивляться ті, кому, хто вже спостерігає за моїм життям, хтось вишукує нові там рецептики для себе. Ну, кожний знаходить щось, те, що нравиться в блогері, те, що йому подобається. А деякі, от в мене є, наприклад, такий канал, який я можу дивитися, я просто дивлюся, знаєте, там теж кожен день одне й те саме, але я дивлюсь, відволікаюся від всього і відпочиваю таким чином. О, так що кожний шукає собі блогера по душі. Кому не вистачає екстріма, дивіться Самвела. Кому не вистачає екстріма, там Самвела предостатньо. От. Але ж теж не всім це подобається, хоч там, ну, зараз він трохи не так, а раніше він там міг і в трусах походить, і догола роздіться. Ну, в общем, це ж таке, кожний шукає своє. У мене не такий контент, і екстрімом я заробляти собі підписників і перегляди не буду. Так, до речі, мало лайків. Мало лайків. Ті, хто дивиться мене, ставте лайки. От, кому подобається, підписуйтеся. І, ну, і якби від цього залежить, як мій канал продвигається вперед. Він маленькими шажками, але він продвигається. Він продвигається. От. І можливо, колись настане той час. От. Настане той час, коли я буду вже на Ютубі заробляти стільки, щоб не показувати вам цю рутину, а десь буду їздити, десь бачити нові місця. Я ж казала, я по своїй натурі, я ще та, знаєте, лягушка-путешественниця, але немає зараз можливості фінансової, щоб мені десь подорожувати. От, і вам показувати ту красу нашої країни, якими очима бачу її я. От, так що ждемо. Ждемо моїх великих заробітків. От, так що то таке. Так, все, чайок я собі зробила, з вами побалакала. От, буду пити чайок. І ждати наступного. Забула ще зовсім вам показати, що я ще купила. Я ще по дорозі зайшла в Аврору і побачила там отакі гарні, вони такі махрові, такі м'якесенькі, такі гарнесенькі носочки. Знаєте, такі домашні, домашні носочки. І я не втерпилася і взяла собі носочки такі, і теплесенькі. І я б таких, мабуть, і двоє взяла, але це були останні. Хоча, знаєте, а з другої сторони, вони всередині, вони не такі приємні, як зовнішні. Мені б, знаєте, я б на вивернула б їх би і оцим м'якеньким вділа б до ноги. От. Взяла. І вони такі, до речі, там недорогі були, що 34 гривни. От. В общем, взяла собі ще такі носочки. Бо в мене ноги завжди холодні. В носках, в тапках і холодні. То думаю, може вони їх зігріють. Все, пішла чай пити. Я якраз тільки доробила, вірніше, доробляла дівчинку, яка в мене була на 12 годин, і почалася тривога. І написали про пуск близько 50 ракет, які вже перетнули кордони України. Почалася масована атака. Боже, поможи, віримо в наше ЗСУ. Ой, божечки, якраз коли на вулиці холодно, коли якраз тільки трохи-трохи налагодили нашу енергетику, у нас навіть сьогодні в місті ввели вже зелені графіки, і тут, нате вам ось, получайте. Сижу, п'ю каву. Тепер не знаю, що. Мене на 3 години ще одна клієнтка. Я тепер не знаю, що у нас буде. Побачимося зараз. Як воно вже все це надоїло? Господі, дебіли, уроди. Я не знаю, як їх ще назвати. Господи, та ціпіться вже от нас. От ціпіться просто. Ідіть отуди до себе.
себе розбирайтеся. Що ви до нас причепилися? То як оті п'явки, і кров смокчуть з нас, тої України бідної. Ой, Господі, надоїли вже. Не знаю, побачимо, що воно далі буде. Оце, ви знаєте, коли починається така масована атака, я то тоді тільки сижу в новостях і от новості дивлюся, де, що. Це страшне. Чи треба поставити телефон бігенько на підзарядку, тому, ну, у мене, правда, два повербанка заряжені. Але ж все одно поставлю зараз, хай теж підзаряджається. Ну і побачимо. Не знаю, вийде це відео у мене, яке я записую, чи не вийде. Побачимо, як воно буде. Я вже відпрацювала на сьогодні. Та вже час у нас, час пів шостого. Тільки що пішла вже в мене клієнтка, вже на вулиці темно, вже нарешті відбій повітряної тривоги, прочитала новості. Ми навіть з світлом, хоча в нас теж десь на Черкащину збили ракету, але все в нас в порядку, бо читаю, що дуже багато по областям немає світла. Ви там от пишіться, в кого яка обстановочка, напишіть. Де в якій області що там робиться? Бо я читаю, і Кривий Ріг там пошкодження були, прильоти, і Одеса прильоти. В общем, напишіть, що там, де в кого. Україна вистояла ще й цей раз. От. Слава нашим ППО, слава нашим ЗСУ, всім нашим і бійцям, і військовим, всім слава. Ой. А мені зараз... Зараз таки залишилося мені глажку свою погладити. От, побачу, щось в мене немає якби бажання сісти за телевізор, тому зараз буду вдома, мабуть, трошки уборочку зроблю, поприбираю я. Не буду вам це показувати, а то напишуть опять, що скучно одне і те саме. От, тому зараз трошки це уборочку зроблю, трошки, в общем, займуся домашніми ділами. От, так що так. Все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока, всім тихої, спокійної ночі і всім самого-самого доброго.